Селям алейкум, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубайров. Рифат ага, селям алейкум, витаем вас. Алейкум салям, доброго вечера всем. Рифат ага, я бы хотела начать наш разговор, конечно же, с новостей из временно оккупированного полуострова. Недавно вы сообщали, и многие общественные деятели и правозащитные организации сообщали о том, что Россия планирует вторую волну мобилизации, в том числе и на временно оккупированных территориях, Крым в том числе. Что по вашим данным сейчас там происходит? Видите ли вы какие-то попытки российских оккупантов привлечь в ряды российской армии граждан Украины и непосредственно крымских татар? Багато хто з відомих військових експертів, вони моніторячи внутрішню ситуацію, власне, в самій Росії і наміри військово-політичного оточення Росії, виходять на думку, що Росія неминуюче буде збільшувати через мобілізацію кількість своїх військ. Оскільки це дуже переконлива така оцінка і такі прогнози, зрозуміло, що ми в першу чергу звертаємося до окупованих територій окупованих Росією, українських територій, і усвідомлюємо, що саме тут будуть вони в першу чергу примусово набирати людей в якості гарматного м'яса. І тому ми попереджуємо людей, щоб вони були готові, аби уникнути цієї примусової мобілізації. А по вашим данным, Россия продолжает завозить на территорию временно оккупированного полуострова уже мобилизированных россиян из территории самой России? Потому что совсем недавно правозащитные организации, в том числе, сообщали о том, что Россия укрепляет свои позиции на северной части полуострова, а также вот в районе Севастополя они сооружают фортификационные сооружения и таким образом чуть ли не ожидают український десант. Російські окупанти готують півострів до, як вони кажуть, до захисту. І був такий період, коли дуже масово відбудовувалися фортифікаційні споруди. Буквально минулого тижня мені прислали повідомлення, оголошення, які розповсюджуються в місцевих пабліках, в тому числі таких закритих, бо в них не можна зайти, скажімо, з українськими мобільними телефонами і таке інше. І там були оголошення, що запрошуються люди на роботи по побудові цих фортифікаційних споруд, і оплата від 2000 рублів на день. Ті, які не хочуть ввечері, щоб їх відвозили транспортом, то вони можуть там залишатися, і що розрахунки будуть відбуватися раз на тиждень. Тобто вони ще намагаються набирати цивільних людей для того, щоб будувати ці фортифікаційні споруди. Щодо накопичення військової техніки, боєприпасів, а також російських військових на окупованому півострові, ми давали такі інформації 2 тижні тому, і ми отримували такі повідомлення, що саме в Джанкойському, Совєтському і Кіровському районах збільшилася кількість військових, яких привезли, власне, з території Росії на територію окупованого Криму. Вони там поводяться себе дуже зухвало. І мені доводилося говорити про те, що відчуваються ці люди з депресивних регіонів Росії, то вони, отримуючи немалі для них гроші вже в якості
військових, вони одразу відвідують місцеві магазини в Криму, набирають спиртного, алкоголю і напиваються, і люди цим дуже незадоволені, місцеві. Я вот совсем недавно тоже видела новость в крымских телеграм-каналах и пабликах, что там, если я не ошибаюсь, 51-я маршрутка, 49-я маршрутка в Симферополе, она рекламирует ЧВК Вагнера и призывает людей вступать в ряды ЧВК Вагнера, и не только там еще некоторых, в общем, фашистских, российских частных военных компаний. А есть ли у вас информация относительно того, что вот ЧВК вербуют на территории полуострова, возможно, даже политических заключенных, чтобы те вступали в ряды российской армии? Ну, у нас є одна конкретна інформація по Рустему Османову, здається, якщо я не помиляюся, ну, якого було минулого року незаконно затримано і засуджено тепер затримано на території Херсонської області, на окупованій частині. Потім його вивезли до Симферополя, його судили за нібито належність до незаконного військового формування батальйону Мана Челебіджихана, і його перемістили після вироку на територію, власне, Росії до Ульяновська. І ми отримали інформацію, що його відвідували там представники тих, хто вербує, і намагалися його переконати, що для нього буде краще, якщо він підпише контракт і піде в одну із цих приватних військових компаній. Я зараз не впевнений, чи там Вагнер лунала, чи ні. Ну, здається, так, бо нікого більше не допускають до російських тюрем, крім Пригожина і підрозділи, які ним опікуються, це Вагнер. Він відмовився, зрозуміло, наш співвітчизник, але правозахисники стверджують, що такі випадки є, власне, і в Симферополі в СІЗО номер 2, там, де це недавно його, декілька місяців тому його пристосували для утримання ув'язнених, там більшістю знову житті, які жили на території Херсонської, Запорізької областей, і їх там утримують для того, щоб, тиснучи на них, змусити їх брати на себе провину за те, що вони не скоювали. Ми знаємо випадки, коли там людей катують, конкретні прізвища. І тому зрозуміло, що, знаєте, чим далі російська армія потребуватиме нових і нових солдат, тих, яких можна одразу взяти і безжалісно кинути бій, хай їх вбивають, бо їх не жалко, і не шкода, вони в першу чергу будуть їх намагатися набирати або серед чоловіків, які живуть на окупованих територіях, це Крим, Донецька область, Луганська, Запорізька, Херсонська, або набирати їх в російських тюрмах. Ну, кстати, кого-то набирают, а кого-то из числа коллаборантов сажают. Мы с вами не раз в наших эфирах говорили о коллаборанте Ивазе Умерове. Я не считаю его крымским татарином, поэтому я даже не делаю эту приставку. И совсем недавно его посадил оккупационный суд на 3 года в тюрьму там по какому-то делу от 2019 года, где он там избил какого-то своего подчиненного. Что вы думаете по этому поводу? Дивіться, серед будь-якого народу є люди абсолютно нікчемні, які позбавлені будь-яких людських якостей. Зрозуміло, що і серед нашого народу якась кількість невеличка, але вона є тих людей, які у таких ситуаціях, коли навколо опиняються вороги,
коли ну, повсюду править зло, ці люди, ніби то якісь маніяки, в них прокидаються оці найтемні їхні якості, яких, можливо, і можна було не здогадуватися, якщо ситуація ну, не дозволяла би їм їх розкривати. І у нас, я думаю, що такий, як Івас Умеров, ну, він один такий, який ну, видався взагалі подонком просто. Але тут проблема в іншому. І він мав би усвідомлювати, що російський режим, він такий, що він дозволяє гавкати лише в тому випадку, коли це відбувається в напрямку, вказаному владою. І тут питання не в тому, що він там когось побив. Ні, питання в тому, що він, намагаючись себе продемонструвати, знаєте, ще більшим таким прихильником Російської імперії, Путіна, прихильником необхідності задіяння найжорстоких методів подавлення людей, їх волі. Він же прямо писав доноси, вказував на кримських татар, яких треба саджати в тюрми, по яких треба пройтися катком. І він це робив публічно. І він чомусь подумав, що йому все буде дозволено. І коли він вже вирішив задля укріплення своїх позицій, він дуже рвався до влади. Він хотів зайняти якесь там кресло, а йому його це не давали. І він вирішив, що треба десь покритикувати місцевих колаборантів, місцеву окупаційну владу, але при цьому наполягаючи, що він це робить задля укріплення російської окупації в Криму, що він залишається прихильником Путіна і таке інше. Але ну, в Москві подумали, ти хто такий? Чому ти без дозвілу пішов проти тих, кого ми там поставили? Москва не полюбляє, хто б це не був би, щоб він підгавкував їй без запиту, без дозволу. Отже, це була головна його помилка, він мав про це знати. Він про це знав, але думав, що йому все вибачать, бо він був таким, знаєте, дуже злим цербером, і йому здавалося, що він, виконуючи свою роль от такого провідника окупаційної ідеології, методів абсолютно безправових, що він буде і далі себе вести ну, так, як він буде вирішувати. Я не думаю, що він відсидить 3 роки. Я думаю, що там зараз спецслужби його зламають. Ну, зламають, я не знаю, куди ламати того, хто є мерзотником в цьому житті, але я думаю, що вони просто ще більше його прив'яжуть до себе, будуть доручати йому ще більш такі мерзотні, брудні доручення. Я думаю, що я не виключаю, що вони переглянуть цей вирок, і, можливо, він вийде з залишенням вироку, але, скажімо, умовно. Тобто, тут спецслужби вирішували головне питання, вони ще раз всім показали вже колаборантам, що якщо ви щось хочете гавкати, окрім того, що вам дозволено, прийдіть, запитайтеся в нас, а потім вже гавкайте. От це такий урок вони дали і цьому, який називається ЕЙВАС, и всем іншим коллаборантам в Крыму. Да, кстати, похожая ситуация с владельцем, с
сафари-парк Тайган Олегом Зубковым, да, которому совсем недавно вынесли приговор, там, если я не ошибаюсь, 2 или 3 года лишения свободы плюс там штраф, и он вышел буквально через месяц и сейчас вот ездит в оккупированные территории, на оккупированной территории, был в Мариуполе, вот недавно был в Донецке, до этого был в Херсоне, ворует животных с зоопарков. С Донецка, кстати, он недавно привез в Крым, в оккупированный Крым, 9 львов, 5 медведей, а про енота херсонского я вообще молчу. Ну и, собственно, продолжает хвалить российскую оккупационную власть как на территории материка, так и вот тех гауляйтеров, которые сейчас находятся на Херсонской, Запорожской, Є Донецкой, така, є Луганской области. така, є така притча, вона виходить десь середньовіччя, що нібито, щоб змусити когось ще більше слугувати собі, треба з нього зняти останню шкіру. І так говориться, що ну, були такі часи дуже жорстокі, коли доводили от цю притчу тим, що знімали шкіру з собаки, і вона ще більше ластилася до чоботів свого хазяїна. От так роблять ФСБ. Так зробили з Зубковим. Ви абсолютно тут праві. Вони його... Він і так був лояльний, але ж він Да. хотів ще, як бізнесмен, він хотів ще мати якісь, знаєте, ну, преференції, якісь там люфти для своєї діяльності. Влада сказала, ні, будеш працювати от в тих параметрах, які ми тобі визначимо, і не більше. Як кажуть, ні шагу, ні вліво, ні вправо. Я перейшов на російську. Мгм. Він не повірив. Вони його посадили, але потім він, я думаю, що там 1000 разів покаявся перед ними. І вони зараз його використовують як одного з мародерів. Він мародер. Зубков це мародер. Зоомародер, да. Да, він відвідує новоокуповані українські території. Він не рятує цих тварин чи звірей. Він їх звозить до свого зоопарку під виглядом того, що він їх врятовує. Мгм. Не треба було нікого не врятовувати, якщо б туди не прийшли б російські війська і не закидували б ці землі снарядами, бомбами, ракетами. Це дуже схоже на те, що роблять деякі з Криму, коли от буквально десь тиждень тому привезли машину 750 індивідуальних пакетів гуманітарної допомоги. Ну, вони їх так показували, я не знаю, що там. Ну, думаю, що там було, можливо, борошно, там ще якісь там грічка, ще щось. І 500 пакетів роздали в селищі Новоолексіївка, де живе, ну, де жило 10 тисяч людей. Зараз я думаю, що там половина, ну, не думаю, а ми знаємо, що не менше ніж половина людей були вимушені поїхати, бо з цього села десятки людей, яких катували в підвалах училища в Генічеському, їх забирали, в тому числі всі Крим, ну, там було багато кримських татар, Мгм. яких і деяких з них перемістили до Криму, і вони зараз знаходяться в цьому СІЗО номер 2, ну, і в тому числі Аппас Куртамет, 20 років було, коли його незаконно затримали і вивезли до Криму, і тепер його звинувачують в тому, що він нібито допомагав. Ну так, він, я думаю, що, як і всі громадяни України, донатів, надсилав гроші Збройним силам України, це громадянський обов'язок, а тепер недавно захопили його батька Мгм. Халіла. Його теж помістили в це СІЗО, і там зараз і батько, і син. І тут, коли хтось приїжджає з Криму і каже, ми приїхали, щоб допомогти людям, які опинилися в складних ситуаціях, та слухайте, всі, і звері, і люди, і земля, і все опинилося в скрутній ситуації, оскільки російські варвари вторглися на цю землю. От і все.
Ну вот, продолжая тему Крыма, хотелось бы обсудить его деоккупацию и то, какими путями эта деоккупация будет осуществлена, потому что в последнее время мы из уст многих западных чиновников, представителей западного истеблишмента, политиков, слышим заявления о том, что они поддерживают Украину в вопросе деоккупации Крыма как политико-дипломатическим путем, так и, что немаловажно, военным путем. Совсем недавно Белый дом, объявляя о новом пакете помощи, военной помощи Украине, сказал о том, что только Украина решает, каким путем возвращать Крым, и мы будем предоставлять то вооружение, которое нужно Украине, чтобы она могла доставать российские воинские части, которые в том числе находятся на территории полуострова. То есть можем ли мы говорить, что вот уже спустя 10 месяцев мир и западный цивилизованный мир смирился с тем, что Крым будет деоккупирован ровно так же, как все те другие территории, на которые зашла Россия после 24 февраля. И военный путь это отнюдь не самый последний. Дивіться, ситуація зараз складається таким чином, що всі, хто залучений в російсько-українську війну, як безпосередньо сторони, тобто агресор Росія, Україна, яка захищає свою територію, своїх людей, а також всі наші партнери, всі хочуть, щоб ця війна якомога скоріше завершилася. Так. Агресор хоче, бо він передбачає, Москва передбачає, які загрози нависають все більше і більше над цією за територією величезною, за територією країною. І ці загрози можуть набути таких характерів, що Москва вже не зможе контролювати цю територію. Ну, в тому числі мається на увазі, що сучасна Російська Федерація може розпастися на деякі частини. Тобто Москва, ну, я тут не говорю про те, що погіршується економічна ситуація, люди більш незадоволені, а збільшується кількість вбитих на цій війні. Отже, будемо говорити, що Росія хотіла би якомога скоріше цю війну завершити. Але вона ж хоче її завершити, виходячи з власних інтересів, і тому ще Кремлі не змінили свої ультиматуми, з які вони висунули на самому початку вторгнення широкомасштабного. Пам'ятаєте, були переговори у Стамбулі? І тоді вони говорили про те, що давайте поговоримо про те, що Україна, Київ визнає тепер незалежними, тоді вони говорили Донецьку і Луганську, так звані Народні Республіки, що Київ визнає Крим частиною російської території. З того моменту нічого не змінилося, окрім того, що вони ще провели так звані референдуми і вже включили до своєї території частину Херсонської, частину Запорізької, а також Донецьку, Луганську області. І теж частинами, бо там ще йдуть бої. І тобто Росія думає, що війна має завершитися, ну, її, на основі її вимог. Але ж там теж є такі, які просто на всякий випадок розглядають найгірші для них варіанти для Москви. І майже розглядаючи найгірші варіанти, вони все одно вважають, що найгіршим варіантом, коли вони уходять з нашим Кримом. Отже, одна позиція. Зрозуміло, Україна, український народ, всі керівництво політики України виходить з того, що російсько-українська війна має завершитися відновленням територіальної цілісності української держави, але не лише, а тим, що мають бути забезпечені такі правові умови, щоб Росія виплатила репарації за всі ті втрати, а вони колосальні, це трильйони доларів,
за всі ці втрати, які нанесені Україні. Я не говорю про десятки тисяч битих людей, цього вже ніяк не можна компенсувати. Тобто міжнародний суд, покарання міжнародних злочинців на чолі з Путіним. Це наша позиція. Позиція міжнародної спільноти. Все має бути так, як про це говорить Україна. Отже, ми визначилися в цих позиціях, але знову ж повертаюся до Москви. Розглядаючи найгіршого для неї варіанта, зараз Москва дуже активізує своїх агентів, а вони є не лише там серед, вибачте мене, журналістів, пропагандистів. Серед журналістів слово журналіст дуже добре для тих, хто виконує волю Москви. Серед пропагандистів, які використовують ЗМІ, але вони є серед політиків провідних. Але ті, які були, скажімо, той же Шрёдер, ми ж всі пам'ятаємо, або міністр іноземних справ Австрійської Республіки. Пам'ятаєте, Путін був в неї на весіллі? Да, он и даже танцевал там. От зараз ми всі тішимося тим, що декілька днів тому завершилися вибори, другий тур президента Чеської Республіки, і президентом обраний Петр Павел, колишній генерал, один із найбільш таких, як на мене, помітних чеських політиків, діючих, які є захисниками України, нашими друзями на Заході. Але я зараз не тільки хотів це нагадати, ми спробували через ЗМІ публічно поздоровити чеський народ з таким обранням, але він змінив Мілоша Земана, президента, який до 24 лютого 2022 року був відвертим прихильником Москви, Путіна. Він їздив до Москви, тиснув йому руки, фотографувався, повсюду це розповсюджував. І він говорив, виступаючи, я зараз не дуже пам'ятаю, скажімо, роки, десь, здається, 2019-му, можливо, 2017 році, виступаючи на засіданні парламентської асамблеї Ради Європи, він говорив про те, що, можливо, Україні треба відмовитися від Криму і взяти грошима або газом, або нафтою. Тобто продайте Крим Росії. А я якраз тоді був в Празі, і я тоді не витримав, мене не вистачило терпіння. І я дуже зле пройшовся по ньому, і потім думав про те, що, можливо, десь ЗМІ місцеві десь можуть мені докорити. Я сказав, що просто що він пінчуга і так собі дозволив. Але ні, це тоді обійшлося. Більш того, в мене була тоді зустріч з заступником міністра іноземних справ Чехії, і він запевнив мене, що до України, до кримських татар, до Криму позиція Чехії не зміниться ніколи, оскільки Чехія є парламентською державою, і там всю внутрішню і зовнішню основи цієї політики визначає уряд. І тому, але все одно це було дуже дискомфортно, бо всі посилалися на президента Земана і говорили, що Чехія, не всі, а російські пропагандисти, і говорили, ось Чехія підтримує Москву в її зазіхання на Крим. Але тепер все, Мілош, це вже тепер історія. Прийшов Петр Павел, і думаю, що тепер Чехія буде ще більшою такою прихильницею України у всіх процесах, в тому числі в наданні військової зброї. Ну, вот вы упомянули Милоша Земана. Я бы хотела новые новости с вами обсудить. Тоже очередной лидер
западной страны, на этот раз Хорватии. Можно сказать, опростоволосился президент Хорватии с таким несчастным заявлением, которое он совсем недавно озвучил. Он сказал, что Запад отнял у Сербии и Косово, но Крым больше никогда не будет Украиной. Наивно предполагать, что Крым вернется в состав Украины, сказал президент Хорватии, страны, на территории которой совсем недавно, вот буквально 2 месяца назад, прошел парламентский уровень саммита Крымской платформы, где собрались ведущие политики западных держав, главы парламентов и так далее. И вот тут звучит такое заявление. Что вы скажете на это? Дивіться, тут, щоб всі ваші глядачі знали і не сумнівалися, Хорватія є однією з послідовних підтримувачів української незалежності, української держави, і Хорватія по всіх міжнародних майданчиках, по всіх позиціях вона активно підтримує Україну і засуджує Росію і закриває перед нею всі можливості на Заході, ну, як член Європейського Союзу. І тут ми знову маємо орієнтуватися на уряд Хорватії. До речі, прем'єр-міністром Хорватії є Андрій Пленкович. Скажу, що людина, яка просто колосально тонко і глибоко знає Крим, кримських татар. Багато разів ми зустрічалися з ними. Я, як голова Меджлісу кримтатарського народу, Мустафа Джемілєв, як лідер кримтатарського народу. І якщо хтось пам'ятає, от минулого року, коли проводився другий саміт Кримської платформи, саме він, починаючи свій виступ, знаючи і бачачи в залі пана Мустафу Джемілєва, нашого лідера, він свій виступ почав, мій дорогий друг Мустафа Джемілєв. Ну, людина, яка дуже добре знається з історії України, з репресій комуністичного режиму щодо кримсько-татарського народу. Абсолютно проєвропейський політик. Він довгі роки був депутатом Європарламента. Тобто уряд Хорватії і далі визначатиме політику Хорватії, а не Зоран Міланович. Це президент, про якого ви зараз говорили. Хоча хочу сказати, що це все одно дискомфортно, бо це такий іде дисонанс між тим, що тією позицією, яку займає уряд і реалізує цю позицію, і тією позицією, яку більш риторично озвучує президент. Знаєте, такі люди взагалі не мають сорому. Я не хочу дуже говорити про чужих президентів, бо все-таки їх обирали власні народи. Але от коли він заявив от зараз, що Крим більше ніколи не буде Україною, то його журналісти запитали: слухайте, ви ж і раніше давали різні прогнози, і буквально минулого року ви стверджували, що Росія ніколи не нападе на Україну, мається на увазі таке широкомасштабне вторгнення. Але ж це не виправдалося. І він каже: ні, ви не праві, мій прогноз виправдався. Просто росіяни помилилися, напавши на Україну, вони думали, що за 2-3 дні вони займуть Київ і уряд буде змінений. Але бачите, цього не сталося. Тобто він вже не хоче відповідати за свої слова, що, мовляв, Росія не нападе. Він каже, вони напали, тому що вони були впевнені, що уряд український не витримає. Тобто це з тієї опери, коли ти йому в очі, а він каже: Божя роса. Ну, все ж таки, як ви вважаєте, чи підтримує Захід майбутню битву за Крим? Якщо ми дивимося з військової частини на це. Дивіться, от всі ці дискусії, ми можемо говорити лише про
помітну частину дискусії навколо зброї, надання зброї. Так. Ну, те, що відбувалося напередодні, в дні зустрічі Рамштайна і після неї, давати танки, не давати, хто дасть, скільки дасть і таке інше. Вони всі відбувалися з прогнозуванням і з аргументацією, навіщо це потрібно. Ну, є два види такої тяжкої техніки, про які говорили багато хто із експертів, із представників різних країн, тобто посадовців. Мова йде про далекобійну артилерію, тобто на артилерійські системи, які дуже далеко кидають свої снаряди, а деякі ракети, але я людина не військова, я використовую ті терміни, які є в публічних обговореннях, бо є такі ракетні системи, артилерійські системи, які кидають снаряди, що наводяться з космосу, і їх не можна практично перехопити. Тобто далекобійна артилерія, це дуже важливо. І друге, це танки і всі ті інші види зброї, які супроводжуватимуть, забезпечуватимуть використання танків. Тобто просто танки це теж мало. Тут є і пересувна різна техніка і таке інше, а потім через декілька днів з'ясувалося, що танки теж мають бути прикритими зверху, і тут потрібна авіація. Тому зараз вже дискусії перейшли на рівень авіації. І коли говоримо про далекобійні артилерійські системи, про танки, одразу у всіх виникає питання, а де вони будуть в першу чергу використовуватися? І тут одразу виникає питання Криму, особливо те, що до далекобійної артилерії. Це міст через Керченську протоку. Він має бути знесений, оскільки він є найголовною комунікацією, за допомогою якої Крим перекидується ворожа техніка, війська і все таке інше. Друге, це Чорноморський флот Росії, військові кораблі. Вони мають бути знищені, і це треба вже припинити. Ну, зараз немає такої монополії Росії в Чорному морі, бо вже ті системи, які є в Збройних силах України, вони вже не дозволяють кораблям, скажімо так, монопольно розпоряджатися Чорним морем, і вони вже відходять подалі від берегів України. Але отримання цієї зброї це вже просто дозволить знищувати ці кораблі. І третій фактор, про це ми, здається, теж говорили, і де вже потрібно будуть ці танки, це суходол на півдні України, коридор, який зараз влаштований між окупованим Кримом через окупований Маріуполь, територію Херсонської, Запорізької областей до російського Ростова-на-Дону. Він має бути перекритий. Отже, сьогодні, здається, чи вчора я цього відомого колишнього генерала, діючого тепер дуже поважного експерта Бен Ходжеса, я ще буквально останні його такі розмірковування вже після всіх цих баталій навколо Рамштейна, він говорить про те, що саме своєчасне надання цієї зброї, воно дає невідворотнім звільнення Криму цього року, але своєчасне отримання цієї зброї. Я поділяю таку точку зору, і тому тут нас же будуть і слухають в Криму. Так. Тут не треба вдаватися до паніки, але зрозуміло, що на будь-якій території, де відбуватимуться якісь військові дії, хай і дуже обмеженого такого характеру, а ми виходимо сьогодні з того, що
знищення Кримського мосту, знищення військових кораблів. Це відбуватиметься в такий спосіб і в такому просторі, де буде абсолютний мінімум шкоди для цивільного населення. Але ну, є інші військові об'єкти на території Криму, тому краще заздалегідь укріплювати спеціальні такі засоби збереження. Я завжди відверто говорю, і тут не треба довго лукавити. Всі, хто живуть в сільській місцевості, в власних домах, мають укріпити свої погреби. Мгм. Ще раз подивіться, тут ну, краще перестаратися, ніж недоопрацювати все це. Поглибити треба накрити якоможна там бетонними іншими такими матеріалами. Треба там тримати весь час якийсь мінімум продуктів, води, зробити запасний вихід. Нічого не соромтесь, робіть це. Це не потребує колосальних таких витрат чи фізичних сил. Це краще зробити заздалегідь. Це всі, хто живе в сільській місцевості. Я сам жив в степовій частині Криму, мене там пройшли всі дитячі роки, Мгм. і я не знаю жодного дому, подвір'я в селі в Криму, де не було б погреба. Просто треба їх посилити. Ті, що, або, ну, якщо у когось немає, то, будь ласка, побудуйте їх. Скоріше всього, вони вам не знадобляться. Скоріше всього. Але хай будуть. Це війна. Що стосується тих, хто живе в містах, ну, заздалегідь вже дивіться, де ви будете, можливо, виїжджати. Мгм. Практично всі кримські татари, та й багато людей, не лише кримські-татари, там мають своїх друзів, родичів в селі. Краще все-таки розсередитися, не залишатися в містах. Але якщо залишитися в містах, заздалегідь знайте, де ви будете ховатися. То есть сам факт того, что сегодня западные страны предоставляют нам вооружение, которое может доставать Крым, говорит о том, что они готовы, что Крым также будет деоккупирован, как и те другие территории, которые были оккупированы после 24 февраля. И, кстати, как бы не сопротивлялся в свое время канцлер Германии Олаф Шольц, несмотря на то, что он не хотел в самом начале предоставлять «Леопарды-2», и после того, как было оказано давление просто со всех сторон, и после переговоров с генсеком НАТО Янсен Столтенбергом, Бундестаг Германии, парламент проголосовал за предоставление нам этих танков. И здесь вот мне интересно, как вы думаете, что заставило все-таки Шольца пойти на это, который вот все же так долго сопротивлялся? Ну, як би там росіяни не мріяли собі і не видумували про якісь там розбіжності, спари всередині от таких двох поважних міжнародних органів, як Євросоюз і НАТО, Угу. вони ніколи їхні російські надії тут не відоправдаються, не відоправдатимуться, оскільки вони самі дискусії приймають за розбіжності, за свари. Ні, тут демократія і в Європарламенті, і Єврокомісії завжди йдуть дискусії, але потім приймається рішення консолідоване, і воно виконується. Пам'ятаєте, як було у нас з Угорщиною? Будемо, не будемо, там ще щось там, але потім все воно вирішується. Те ж саме в НАТО. І я думаю, що тут ну, є певні ситуації, тонкощі в країнах-членах НАТО. І зрозуміло, що канцлеру Німеччини дуже важко. Важко, бо в Німеччині є дуже такі потужні проросійські такі ну, симпатії, вони історично зумовлені. І суспільству німецькому одразу
відвернутися, видається, важко відвернутися від от такого підходу до Росії. Знаєте, ну, але Путін зробив все для того, щоб ті і діючі, і наявні, і потенційні симпатики, потенційні, яких би він перевести в категорію наявних симпатиків, які були у Росії на Заході, Путін зробив все оціми злочинами, бомбардуваннями, вдарами ракет по всім містам і селищам України, вбивствами тисячів людей. Він зробив все для того, щоб кількість цих симпатиків зменшилася. І тому тут і німецькі політики, в тому числі на рівні канцлера, ну, їм треба трошки іноді зусиль, щоб пояснювати своєму суспільству, навіщо ці рішення потрібні. І мені здається, що оце було необхідністю для канцлера Німеччини декілька днів, але потім все було вирішено. І бачите, одразу низка держав також оголосили про те, що вони передаватимуть танки. І буквально за день, як кажуть, було вже набрано на цьому хашарі такому танковому, коли всі оголошували, я стільки дам, я стільки дам. Да. Вже 300 там з чимось танків ми вже маємо. І вони вже буквально через пару тижнів вже будуть перші партії надходити до України. Тут трошки незрозуміло з тими Абрамсами, цими Абрамсы. танками Мгм. Сполучених Штатів. Сьогодні пройшло повідомлення, що нібито ми їх отримуємо в кінці наступного року, в кінці цього року. Але я думаю, що якщо це і так, Сполучені Штати обов'язково знайдуть такі відповідні ну, замінники. Можливо, тут будуть поступати більш от, далекобійна артилерія, і ну, ту, яку дуже боїться Москва. Я знову ж маю на увазі ці системи, які будуть досягати об'єктів, які знаходяться за 200 і більше кілометрів. І тоді практично не лише... Ви знаєте, зараз же йде ще усвідомлення того, що якщо в деяких моментах ми не можемо перехоплювати балістичні ракети, якщо в деяких моментах, бо зараз вже дуже вони хваляться, росіяни, що кінжал, мовляв, там ще якийсь там, чи Іскандер. Я знову не дуже в цьому розуміюся, але вони настоюють на тому, що один із типів їхніх балістичних ракет, він абсолютно не може бути перехоплений засобами протиповітряної оборони України. Якщо вони праві, це говорить лише про одне. Ми маємо мати зброю, якою треба бити вже не по ракеті, яка летить над Україною, а треба бити по тому місцю, звідки вони вистрілили цією ракетою. Мова йде про територію Росії. І все, і тоді все стане на свої місця. Я думаю, що до того доходить. И последнее, вот что у вас хотела спросить в контексте Крыма. Совсем недавно прочитала интервью экс-премьер-министра Великобритании Бориса Джонсона, которого называли Черчиллем нового времени. Он там, давая одному из ведущих западных СМИ интервью, сказал, что он верит, что Украина непременно вернет все оккупированные территории, в том числе и Крым, деоккупирует Крым, но вряд ли Россия распадется. И, кстати, этот тезис, он звучит из уст многих европейских политиков, и я бы у вас хотела спросить, как вы думаете, если мы говорим о том, что Украина деоккупирует Крым, возможно ли полное восстановление территориальной целостности Украины с сохранением путинского режима? Это вообще реально? Нет, с сохранением путинского режима, мне кажется, война никогда не закончится. И невозможно будет каким-то образом оформить ее результаты
так, щоб... О, я перейшов на російську мову, Да, будь бачите? ласка, вибачте, це Так, я так. російською вас запитала. Це ви мене спровокували. Да, будь ласка. Е, але це говорить про те, що я не забув російську мову. Хай це так теж буде. Дивіться, ні, за Путіна війна не завершиться. І це всі це розуміють. Це розуміють, до речі, і в його оточенні. І, можливо, це буде одним із чинників, який приведе до заколоту. Я не впевнений, що цей заколот відбудеться, але чим більше там буде безвихідності, розпачі, відчаю такого, тим більш можуть його оточення бути більш активними ті люди, які усвідомлюють, що за Путіна ніхто нічого ні про що домовлятися не буде, окрім повної капітуляції, а він Путіна це не піде. Отже, таким чином тут можуть бути різні варіації, і зараз знаєте, чого вимагають от такі. Я буквально недавно слухав колишнього міністра закордонних справ. А він був СРСР? Ні, СРСР він не був. Козирев. Він був міністром закордонних справ Росії за часи Єльцина. Угу. І він тоді, в нього був дуже добрий такий підхід щодо російсько-української війни. Він говорив про злочинність Путіна, що ця війна має завершитися відновленням територіальної цілісності України, що Захід абсолютно правильно поводиться з тим, що дає гарантії Україні. Але, каже він, так він добре говорив, а потім каже, но, я тут перейду свідомо на російську мову, но такие же гарантии нужны России. Запад должен был бы сказать, а какой он видит Россию после того, как в этой войне будет поставлена точка, и точкой будет поражение Росії. Угу. І той його журналіст, який бере інтерв'ю, запитує, а яким цей має бути меседж Заходу? І він тоді каже, збереження територіальної цілісності Російської Федерації на межі цих сьогоднішніх кордонів. Отже, це говорить про те, що російські політики, які думають, яким чином далі вже, скажімо, обійтися без Путіна, але вони бояться ще собі майже це визнавати, що з Путіним треба щось робити. Але вони розуміють, що про Росію можна говорити з колективним Заходом лише тоді, коли не буде Путіна, але ж вони хочуть вже себе продати дорого. Тобто, мовляв, якщо ви будете ставити ставку на нас, то ви маєте бути впевнені, що ми контролюватимемо ситуацію в Росії. А ми не зможемо її контролювати, каже Козирев, якщо ви не дасте гарантію територіальної цілісності Російської Федерації в межах 1991 року. Угу. Вже пішли такі, знаєте, торги, але вони не в вигляді торгів, вони в вигляді різних позицій, які почали виказуватися. І тому зрозуміло, що деякі західні політики, аби завершити цю війну і закріпити і перемогу України, і закріпити гарантії для неповторення, вони можуть щиро або лукаво, я не знаю, говорити про необхідність цілісності Російської Федерації. Але я точно знаю, що низка країн, це Естонія, Литва, Латвія, Польща, в якійсь мірі Румунія, тепер дуже сподіваюся, Чехія, вони будуть виходити з того, що збереження Росії в цих її сучасних кордонах, це може бути знову повторення спроб реваншу через 20 років, 30, 40, 50, я не знаю. Давайте ми зараз не будемо, скажімо, концентруватися на тих чи інших позиціях, як на остаточних позиціях. Бо ще будуть позиції змінюватися неодноразово. Все залежатиме від того, як далі піде хід війни, що буде відбуватися на фронтах. Щось подібне, але без війни було в 89-му, 90-му, 91-му
роках. Я дуже часто люблю згадувати, як сюди приїжджав Буш-старший, президент Сполучених Штатів. Я тоді був в Києві також, в числі тих демонстрантів. Він виступав в Верховній Раді України і говорив про те, що не руйнуйте СРСР. Краще ви його переформатуйте, переоблаштуйте. І це буде тоді, як кажуть, велике щастя. І тоді було велике обурення в Києві, бо Київ і українська нація тоді вже була в такій енергічній ході за незалежність, що ці заклики Буша старшого нікого не зупинили. Щось таке і буде наприкінці російсько-української війни. Я дуже сподіваюся, що Російська Федерація, існуюча, вона буде існувати, але вона буде мати зовсім інші кордони, набагато менше, ніж сьогодні. Çok sağ olun, Сріф Атага. Дуже дякуємо, що знайшли час та доєдналися до нашого етеру. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Корошкенджі дослер.